717 ужгородців інсулінозалежні, з них 40 дітей. Раніше забезпечення інсуліном здійснювалося в основному за державні кошти. Так, у 2019 році державного бюджету було виділено 3,2 мільйона гривень, а дофінансували із бюджету Ужгорода 1,7 мільйона гривень. Ситуація ж у 2020 році критична. На сьогоднішній день ми отримали листа з Міністерства охорони здоров'я, з Департаменту охорони здоров'я, що до жовтня не будуть забезпечуватися державними коштами закупівля інсулінів для жителів міст. У зв'язку з цим ми звернулися терміновим листом до Богдана Остаповича і до вас, вирішити критичну ситуацію. 683 тисячі 600 гривень виділили з міського бюджету та внесли відповідні зміни у програму «Цукровий і нецукровий діабет». Таке рішення прийняли депутати на останній 44-й сесії Ужгородської міської ради 13 лютого 2020 року. І якщо це питання на державному рівні не буде вирішено, ми з міського бюджету будемо фінансувати закупівлю ліків, інсуліну для жителів нашого міста, тому я хочу заспокоїти хворих, які перебувають на обліку в нашому місті. Вони будуть безкоштовно, в повному обсязі забезпечені інсуліном. Питання тотального недофінансування медицини загалом і забезпечення інсулінами, зокрема, постало у всіх регіонах України. А їх вирішення лягає на плечі місцевих бюджетів. Проблема загальнодержавна. І загальна потреба була 7 мільйонів 825 тисяч на рік. Цієї суми із 7 мільйонів 825 тисяч всього 681 тисяча держбюджету передбачено. Це менше 10%. Тобто, щоб ми розуміли, ми на місяць-другий проблему відсуваємо, але все-таки треба докладати зусиль, щоб Київ свої соціальні зобов'язання перед хворими на діабет виконав, тому що право людей на медичну допомогу ставить під загрозу їх життя. Депутати Ужгородської міської ради звернулися до Міністерства охорони здоров'я та до Міністерства фінансів для роз'яснення ситуації із забезпеченням інсуліном та з проханням вжити необхідних заходів із вирішення проблеми.